У Сполучених Штатах Америки живуть люди різних національностей, культур і віросповідань. Колись вони залишили свої рідні домівки і вирушили шукати кращу долю до Північної Америки. Будувати державу на новому континенті було нелегко, ще 200 років тому там відбувалися війни і жорстока боротьба за планування. Протягом тривалої боротьби і запеклих громадянських війн Америка, урешті-решт, позбулася рабства. Люди різних культур і традицій навчилися разом жити, розбудовувати свою державу і пишатися нею. Відомий американський письменник Марк Твен належав до покоління, на долі якого випала громадянська війна 1861-1865 років. Тоді мешканці північної країни повстали проти рабовласників на півдні. Марк Твен, справжнє ім'я митця Семюел Ленхорн Клеменс, народився 30 листопада 1835 року в селищі Флориді, штат Міссурі, США. Він був шостою дитиною в багатодітній сім'ї. Батьками майбутнього письменника були Джон Маршал і Джейн Лептон Клеменс, емігранти з Англії. Вони не мали великих статків і через те були змушені переїжджати з місця на місце. Коли Семіол був ще дитиною, його родина переїхала до містечка Ганібала, штат Міссурі. Де б він потім не був, Ганібал займав у його душі особливе місце. Це було місто його дитячих років, мрій і спогадів. Усе, що він там бачив, стосунки між представниками різних верств, школа, церква, згодом було відображено в його книжках. Найбільшим захопленням Семюала була річка Місісіпії, тому не випадково він обрав собі псевдонім Марк Твен, що з англійської означає мірка два, тобто 3,6 метрів. Цей вислів часто використовували працівники річкового порту і суден, повідомляючи про достатню глибину для безпечного плавання пароплавів. Майбутній письменник теж колись працював лоцманом. Після смерті батька він був змушений з 12 років працювати і допомагати матері утримувати родину. Пригоди Томаса Соєра принесли Марку Твенові світове визнання. Читачі відразу полюбили героя книжки, за талант, фантазування, уміння захопити інших своїми мріями, іграми, а ще за його вірність у дружбі, щирість почуттів, благородство душі. У той час, коли Марк Твен писав пригоди Тома Соєра, американські дітлахи переважно читали книжки, призначені для недільних шкіл. У них йшлося про вельми слухняних хлопчиків і дівчаток, яким за хорошу поведінку було забезпечено шлях до раю. Митці писали про дітей як про маленьких дорослих, дитячі пустощі і фантазії вважалися недоліками. А Марк Твен вирішив створити книжку про звичайних дітей, яким не дуже хочеться вчитися, адже тогочасна освіта також перетворювалася на засіб насильства. Але які вміють товаришувати, виручати один одного з біди, палко, захоплюватися, бути самими собою. Великим досягненням письменника було те, що він правдиво змалював повсякденну дійсність. Він зобразив світ очима дитини і щиро дивувався разом із нею, спостерігаючи за світом дорослих. Твір пригоди Тома Сойера побудований на протиставленні. Антитезі різних світів дітей і дорослих, слухняних і неслухняних хлопчиків. Своєю книжкою Марк Твен повертав юному поколінню віру самих себе, закликав дітей усього світу бути природними, щирими, відданими, шляхетними. Свого улюбленого героя письменник не залишив і згодом написав продовження твору, пригоди екельбері Фіна. Том Сойер за кордоном і Том Сойер сищик. Розповідь про Гекельбері Фіна вийшла зовсім іншою, на відміну від першої книжки. По-перше, історію повісував уже не автор, а його герой гекфін. А по друге, доброзичливий сміх перетворився на гостру критику Законів Півдня Америки. За зображення дружби білого гека з чорношкірим слугою Джимом. Свір за часів Марка Твена було вилучено з бібліотек багатьох штатів. Навіть тепер ця книжка викликає гострі дискусії серед громадськості. Особливо неприйнятним для сучасних захисників расової рівності, противників расизму є вживання слова «негер» стосовно чорношкірих героїв твору. Це слово вважається лайливим, образливим у сучасному світі. Однак сам письменник пояснював, що він нічого не вигадував, а змалював лише те, що бачив у свій час. Серед відомих усьому світові треба назвати також твір Марка Твена Принц і Злидар. Усього митець створив 43 книжки, кожна з яких оголошена національним надбанням США. Той, хто читає їх, стає щирішим, відкритішим, світлішим душею. У США створено два музеї Марка Твена. Один розташований у місті його дитинства, а другий у Гартфорді, штат Коннектикут. Музей у Гартфорді подібний до казкового палацу або до дивовижного корабля. Кожен, хто приходить сюди, може побачити затишні куточки родинного гнізда Клеменців. У 1867 році власники газети Альта Каліфорнія вирішили відправити дотепного журналіста Марка Твена в турне старим світом, щоб він привіз звідти нові статті для видання. І письменник вирушив у велику подорож, під час якої відвідав і далекі країни, і далекі міста: Одесу, Севастополь, Ялту. Українською мовою твори Марка Твена почали перекладати ще за його життя. Серед відомих перекладачів книжки пригоди Тома Сойра, Марія Грінченко, Юрій Корецький, Володимир Митрофанов, Інна Базилянська. Твір пригоди Гекельбері Фіна став відомий читачам завдяки перекладу Ірини Стешенко. А принц із Лидар українською переклала Марія Рябова. Пригоди Тома Соєра Історія створення. Більшість подій, про які йдеться в пригодах Тома Сойера, узята з реального життя. У книжці письменник згадав про роки свого дитинства в містечку Ганібалі, яке у творі отримало назву Санкт Петербург. Американці люблять давати маленьким містечкам гучні назви столиць, тому країна має кілька Парижів, Єрусалимів тощо. Можливо, ці назви свого часу нагадували емігрантам про покинуті рідні місця. У передмові до твору Марк Твен зазначив, що Том Соєр увібрав у себе риси характерів трьох хлопчиків. Хто ж вони? Це сам юний Семюел Клеменс, котрий не дуже любив учитися і був здатний на різні витівки: його шкільний товариш, Віллі Боуен, а також Томас Соєр з міста Шоунітауна. З яким мітець познайомився раніше. Під іменем Тітоньки Полі Марк Твен зобразив свою матір, а під іменем Беккі Тетчер, одну зі своїх шкільних подруг, з якою одного разу заблукав у страшних лабіринтах печери поблизу Ганнібала. Свого друга маленького волоцюгу Тома Бленкеншипа Марк Твен увічнив в образі Гекельберіфіна. Безлюдний острів, куди втекли герої книжки, насправді існував на річці Місісіпі за життя письменника.